Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3. І це у нас чергове відео з серії корисних відео для електромобілістів, в якому я даю різні поради на тему електромобільності. Тож, тема цього відео – як приїхати більше на одному заряді. Проблема того, що вам не вистачає вашого заряду, вашого запасу ходу, це проблема страху не доїхати. І ця проблема, вона існує вже давно і починалася з перших електромобілів, таких як Nissan Leaf, які проїжджали там 110-120 км в хороших умовах та на великій швидкості. І відповідно цього не вистачало багатьом людям, особливо тим, хто живе в дуже великих містах або хто планує поїхати за місто і хотів якось приїхати більше. Тож ця проблема, цей страх не доїхати, він стосувався дуже багатьох, і навіть тих людей, які їздять, наприклад, на Теслах, на великих батарейках, і також, коли починають їздити, бояться не доїхати. Зараз, коли у нас наш сусід, якого ми всі не любимо, атакує нашу енергетичну інфраструктуру, то зарядні станції, відповідно, теж страждають. Нещодавно, в результаті одного з терактів, постраждала інфраструктура Житомирської області та Рівненщини. Відповідно, зарядки в цих областях були відключені в більшості своїй, оскільки потужність йшла на інші потреби, більш нагальні, такі як лікарні і тому подібне. І до чого це призводило? Наприклад, ви хочете поїхати у Львів, і вам не вистачає запасу ходу, щоб доїхати до Львову одразу. Вам треба зарядитися у Рівному або в Житомирі. Тож, навантажені станції, які все ще лишалися в строю, це Новоград-Волинський та Окружна Житомира, вони були більш завантажені, тобто там були черги. Відповідно, більш актуальне було питання, як доїхати далі, наприклад, там, до Дубна, або до Бродів, або аж до Львова. І в такому випадку треба знати, які підходи, які способи, що ми можемо використати для того, щоб приїхати більше. Звичайно, на таких машинах, як Tesla, в нормальних випадках у вас немає такої проблеми, оскільки 350 км, які можна приїхати на ній на нормальній швидкості, такі 120-130 км на годину, це дуже багато. Тож, я на цій машині Tesla Model 3 проїжджав спокійно з Києва в Полтаву, з Києва в Рівне. Відео про ці поїздки можете подивитися у мене на каналі. Але тут також я використовував деякі хитрощі, які я вам зараз поясню. Перша хитрість, перша порада, як вам збільшити запас ходу, полягатиме в тому, що треба дуже ретельно вибирати ваш розмір коліс і ваш, відповідно, розмір гуми. Шини дуже важливі для того, щоб приїхати далі. Тобто вам треба дивитися на те, по-перше, який розмір. Правило дуже просте. Чим менше радіус колеса, чим менше діагональ власне, вашого диска, тим у вас буде економніша їзда. Тобто, наприклад, якщо у мене зараз стоять 18 диски, я проїжджаю одну відстань. Якщо я поставлю зараз 20 диски, я буду проїжджати вже значно менше. Наприклад, там, на 20% менше або навіть на 30% менше. Другий момент полягає в тому, що вам треба вибирати шини, які мають низький коефіцієнт супротиву качіння. Що це таке? Ваша шина, вона коли катиться, то в неї є коефіцієнт, за яким враховується, наскільки далеко вона заїде, якщо її ніяк не трогати, якщо вона буде їхати просто сама по собі. І в якийсь момент у нас одно по інерції зупиниться, тож оця відстань, яку вона приїхала, це, власне, показує, наскільки вона добре кататися. Якщо ви економите на шинах і купуєте якісь більш дешеві, якісь, може, китайські чи щось таке, то у вас можуть бути проблеми з тим, що ця шина, вона просто не катиться нормально, і через це ви приїжджаєте менше. Тож можете звернути на це увагу. Також, відповідно, розмір шин. Можете подивитися на шинному калькуляторі. Тут на Теслі я брав розмір 225x50. Відповідно, він менший по ширині, вищий по висоті, ніж стандартний стоковий 235x45. І це також додає там свої там, кілька там, відсотків на те, щоб приїхати далі. Тож, поставивши 18 радіус і поставивши такі ж шини, я проїжджаю досить багато. Я чув від власників Tesla Model 3 Performance, які їздять на 20-х дисках та відповідно на дуже тонкому профілі, що вони проїжджають значно менше. Тобто вони не можуть проїхати і 300 км на нормальній швидкості. І тому жаліються, що все, на електромобілі то погані машини, типу, все там бла-бла-бла, типу, я не можу проїхати, то все казки. Питання в тому, як ви підготували вашу машину. Наступна порада. Коли ви прокладаєте маршрут в Теслі, він вам вказує, з яким відсотком ви доїдете. Тож варто, коли ви їдете, на цей відсоток дивитися, щоб він там не падав нижче, там, умовно кажучи, там 10% там, чи 5%, і отак от коригувати свою швидкість, так, щоб доїхати запасом. Якщо ж у вас не Тесла, або, наприклад, Тесла, в якій немає європейських карт навігації, так, то у вас такої функції нема. І, відповідно, ви можете використовувати інший підхід. Ви маєте вивести собі на екран там десь або на приборну панель запас ходу, який у вас зараз показує машина, наприклад, це там 300 км.
І вам треба вивести навігацію. Навігація вам показує, там, наприклад, доїхати треба ще 250 кілометрів. І порівнюйте ці два числа. У вас є 250 кілометрів, треба проїхати, можете проїхати 300 кілометрів. Їдете так, наприклад, зі швидкістю 100 км на годину. Так проходить там якийсь час, можна хвилин 20, щось таке, і ви далі порівнюєте, яка далі різниця між цими двома числами. Тобто було 50 км, а стало, наприклад, 40 км. Це означає, що з кожним вашим кілометром ви потрошку втрачаєте цю різницю, а значить і запас, з яким ви приїдете на точку призначення. Відповідно, ви вже не можете їхати 100 км на годину, вам варто їхати 90 або 95. Або ж дивитися, може там якось пічку прикрутити, або щось таке. І так само навпаки. У вас було 50 км, а стало, наприклад, 65. Це означає, що ви їдете дуже економно, і може вам такий запас навіть не треба, і можете трошки швидкість збільшити, їхати вже не 100 км на годину, а 110, 120, 130. Тобто дивитись по ситуації, по тому, як ці два числа відрізняються. Я такий підхід використовував у своїй попередній машині в Hyundai Ioniq. Більше запас входу 160 км, а тут більше осталось 98 км їхати. Ще з часів, коли я їздив на Nissan Leaf, я використовував такий підхід, як контролювання потужності. У вас на приборці в якомусь вигляді показується, яку потужність зараз ви споживаєте. Це може бути або часово, там скільки кіловат потужність, або кульки, як Nissan Leaf, або якісь палички, щось таке. Тобто суть яка, ви можете подивитися, скільки зараз ви споживаєте потужності. Ну, це може бути в відсотках, може паличках, це не важливо. І поставити собі за мету, наприклад, їхати з певним розходом. Наприклад, їхати з розходом 15 кВт на 100 км, або з двома кульками з 10, або там, з двома поділками з 10. Щось отакого плані. Тобто ви собі ставите за мету мати педаль газу таким чином, щоб у вас розхід не був вищим за якийсь певний. В цьому також полягає підхід, щоб відмовитись від різкого набрання швидкості та різкого гальмування, тому що при різких розгонах у вас витрачається більше енергії і може бути спокійно таке, що ви вдавили тапочку в пол і таким чином собі спалили там 5-10 кілометрів, що дуже неприємно на далеких відстанях, особливо коли хочете зекономити. З гальмуванням трошки інша історія. Якщо ви пам'ятаєте шкільну програму, то пам'ятаєте такий вираз як коефіцієнт корисної дії. Отже, коефіцієнт корисної дії при рекуперації не є 100%, далеко не є 100%. І тому, якщо ви їдете, наприклад, в гірській місцевості, то вам значно економніше проїхати без рекуперації, просто накатом, можливо, виключити рекуперацію. На деяких машинах люди переходять в нейтральну передачу для того, щоб їхати згори, набираючи швидкість, а не тормозячи рекуперацію. В цьому дуже важливий момент. Таким чином ви набираєте швидкість на спуску за рахунок виключеної рекуперації і відпущених обох педалей, тобто і газу, і гальмування. Далі, якщо вам треба десь затормозити або вийти в поворот, ви включаєте рекуперацію на максимум, або там притормажуєте ногою, або там включаєте якийсь режим з посиленою рекуперацією. Я використовував такий підхід на Hyundai Ioniq. Якось я приїхав 80 кілометрів чи 70, щось таке, а витратив всього 30 по прогнозу. Більше, ніж в два рази. Уявіть собі. І такий підхід я також використовував, коли мені треба було доїхати до зарядної станції, коли, наприклад, в мене вже по прогнозу було приїхати там 40 кілометрів, а треба було приїхати 55, тобто більше, ніж був прогноз, тоді я використовував цю методику. Так, ти їдеш не дуже швидко, якщо там, наприклад, ти стараєшся контролювати швидкість, контролювати розход і їхати накатом, то іноді буває таке, що ти їдеш і 50 км на годину. Але суть не в швидкості, суть в накаті, суть в тому, як ви прискорюєтесь, як ви віддаєте енергію з батареї. Коли виїжджав з плая, писав мені, що запас ходу буде 85 км, а коли їду зараз, то у мене 76. Напомню, у мене було 69 км, щоб приїхати, зараз 37. Тобто я проїхав 32 км, потратив 8 км естімейта. Можна постеречити, що расход достаточно низко опускается, то есть у меня было 16.0, общий за всю поездку теперь 15.8. И вот сейчас покажу, как это делается. Я просто выключаю рекуперацию и качусь. Или вот, допустим, вариант, вот сейчас идет спуск, но я вижу, что в конце будет горка. То есть я могу немножко придавить, чтобы у меня типа сейчас скорость набралась хотя бы там до 100. И идея в том, что типа, когда если у меня скорость низкая, допустим, 50, я пытаюсь лезть на горку, то я трачу много энергии. Если я скатываюсь с большей скоростью, допустим, с 90, то есть мне сейчас скорость скидывается, то я трачу меньше энергии. Я могу ехать сейчас в районе 3 делений слева. Тож такий підхід, він дуже є актуальним в гірській місцевості, наприклад, в Карпатах. Коли я перший раз їхав через Карпати, я чогось думав, що в горах в мене буде вищий розхід. Але насправді ні. Насправді в горах в мене був дуже низький розхід через те, що я використовував цю методику і їхав накатом.
Можна приїхати так в горах дуже економно. Дуже економно. На чому ще можна зекономити, щоб приїхати більше? Відповідно, ми вже економимо на швидкості, ми економимо на прискореннях, ми економимо на гальмуваннях. Невже це все? Ні. Є ще кілька різних більш хардкорних нюансів, які можна використовувати. Один з варіантів – це відмовитись від опалення. Тобто їхати в холоді. Я не рекомендую цього робити, якщо у вас реально холодно на вулиці. Блін, такий дощ піде, просто кошмар. До речі, в дощ розход іде більше. Якщо ви їдете, повітря більш густе, і ви коли через нього проїжджаєте, то у вас іде більший опір і йде більший розход, власне. Отож, якщо на вулиці ще більш-менш не холодно, наприклад, там плюс 10, плюс 5, то можна, в принципі, їхати без пічки. Кузов під час довготривалої поїздки нагрівається, і, відповідно, всередині салоні стає достатньо тепло. Якщо у вас в салоні купа людей, і всі спілкуються навколо, всі розмовляють в машині, то всі люди дихають теплим повітрям, і, відповідно, всередині теж тепло. А, відповідно, з цього є один мінус, якщо ви їдете без пічки, у вас замерзає лобове скло, і треба його час від часу провітрювати напором повітря. Можете провітрювати напором повітря без включеного кондиціонеру, це буде трошки довше, або їхати за трошки привідкритим віконечком. В принципі, це теж варіант. Я, звісно, люблю їздити більше з пічкою, з комфортом, собі нічого не відмовляючи на автоматичному режимі. Але якщо вам треба приїхати більше, то ось і такий спосіб. І останнє, що вам треба знати про клімат в машині, це те, що якщо ви ставите на мінімальні обороти вентилятора, а на більшу температуру, то це виходить економніше, ніж якщо ставити на більші обороти вентилятора і на меншу температуру. Тобто, власне, вентилятор більше він бере, мабуть, ніж температура. Чомусь так, якісь такі дослідження проводили. Якщо ви, в принципі, цим не згодні, або у вас є якась своя думка на цю тему, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, які ще ви знаєте способи економії на кліматі в машині. Відповідно, також є варіант, такий зараз я згадав, на деяких машинах ставлять автономні дизельні опалювачі, так звані вебасти. Це актуально на машинах з маленькими батареями, наприклад, на ліфах. На машинах таких, як Tesla, такі ж системи зазвичай не ставлять, тому що це трошки оверхед. Ось тільки закінчив говорити про клімат і закінчився дощ, то далі проговоримо про режими їзди. Тож, які бувають режими їзди в машині? Зазвичай в багатьох машинах є декілька режимів їзди, таких як економічний режим, нормальний або комфортний та спортивний. Також є машини, там, де є еко-про режим, який, по суті, просто виключає клімат. Загалом всі ці режими, вони контролюють ваше прискорення, тобто те, наскільки ви сильно прискорюєтесь. Повертаючись до попередньої поради контролювати прискорення, то вибирання режиму якогось такого більш спокійного, наприклад, еко, дозволить вам зекономити на цьому. Але в загальному, якщо ви просто підтримуєте швидкість, то режим ні на що не впливає. Тобто, якщо ви будете їхати зі ставою швидкістю, наприклад, 100 км на годину на круїзі, то неважливо, чи їдете ви в спортивному режимі, чи в економічному режимі, розхід буде однаковий. Оскільки ці режими впливають лише на прискорення. Є кілька класних порад, як підготуватися до подорожі на вашій машині далеко. Ви можете подивитися, по-перше, погоду, чи не йде дощ. Якщо йде дощ, значить у вас буде вже вищий розхід. По-друге, звісно, можете подивитися, яка буде температура. Тобто краще поїхати, коли тепленько, а не коли мінус 15, мінус 20, тому що ви можете не доїхати банально. І третя штука, яка стосується погоди також, це карта вітрів. Можете подивитися карту вітрів в такому додатку, як Вінді. Він показує карту вітрів, в принципі, по всьому континенту. І для чого це треба? Якщо у вас йде попутний вітер, такий, який дує вам спину, то, відповідно, у вас буде менше розхід. Якщо у вас йде зустрічний або боковий вітер, у вас буде вищий розхід. Часто таке буває, в мене таке бувало, що я їхав, наприклад, по Хорватії зі швидкістю 140 км на годину. І в мене був попутний вітер, який дув мені спину зі швидкістю 15 км на годину. І, відповідно, у мене розход був близько 20. Хоча, по ідеї, мав би бути близько 24. Тобто, у мене розход був нижчий за рахунок того, що вітер дув мені спину. І навпаки, буває таке, що, наприклад, ви їдете там 90 км на годину, а у вас такий розхід, ніби ви їдете 120. Це все тому, що вам буде сильний зустрічний вітер, який буде просто не давати вам їхати. Звісно, ви не можете на це попливати ніяк, але ви можете плюс-мінус прикинути собі, яку швидкість обрати та як рухатись в залежності від погодних умов. Далі, якщо вам цих парад ще мало, і ви хочете все ще приїхати ще більше, ось вам кілька хардкорних парад. Це саме те, що мені треба. Перша парада, ви можете взяти якусь велику машину, наприклад, фуру, і їхати до неї близенько, таким тримати, наприклад, там 10-15 метрів відстань, для того, щоб їхати в її повітряній кишені. У вас буде, відповідно, менший опір повітрю, і, відповідно, у вас буде менший розхід. Не варто, в принципі, це робити, якщо у вас дорога машина, оскільки там з фури можна вилетіти такий якийсь камінчик, розбити вам обов'язково, і у вас, в принципі, вся економія полетить в трубу.
Але якщо у вас немає іншого виходу, як доїхати, то, в принципі, можете цей варіант використовувати. Далі хардкорний варіант ще полягає в тому, що ви можете приїхати на 0%. Якщо ви давно вже їдете на електромобілі, в принципі, ви можете знати, що у вас є, скоріш за все, якийсь запас ходу після нуля. На Nissan Leaf, власне, це такий сценарій, коли у вас замість запасу ходу пишуться прочерки, і далі після цих прочерків ви можете приїхати і там ще кілометрів там 10-15, да? На багатьох машинах, наприклад, на Теслі, можна приїхати близько там 10 кілометрів теж після нуля. Це буде не дуже добре для батареї, тобто вона буде так швидше деградувати. Це досить небезпечно, з яким ви можете не доїхати якихось там 20 метрів до зарядки. І варто краще зменшити швидкість. Але от такий от варіант, щоб їхати менше нуля, то він також існує. Люди так деякі роблять. Є навіть машини, на яких виробник заклав, що так можна приїхати там до 30-40 кілометрів. Але це все, власне, треба шукати в інтернеті, скільки особисто ваша машина може приїхати після нуля. Я особисто за весь час володіння цією машиною ніколи не садив її до таких відсотків. Мінімально в мене щось було 2%, коли я їздив по Франції і випадково протикав розв'язку і мав приїхати на 5%, а приїхав на 2%. Таке трапляється, я просто тоді їхав повільно, поїхав 70-60, старався не розганятися швидко, економив і доїхав. Таке ж саме в мене було на машині Hyundai Ioniq. У мене вискочила така штука черепаха. Це такий значок, який показує, що у вас обмежиться потужність. Якщо у вас в машині вискочила ця черепашка, це означає, що ви будете давити на педаль газу, а нічого не буде відбуватися. Тобто машина буде їхати дуже плавно, щоб максимально зберегти енергію. А, мабуть, останній варіант, якщо ви все ж таки не доїхали, це вже порада така для людей, які зовсім сильно хочуть багато від своєї машини, то ви можете стати на трасі з тросом, і якщо ви будете їхати на машині, вона буде рекуперувати. На деяких машинах дозволяється таким чином машину заряджати. Наприклад, Tesla так зарядиться, деякі машини можуть згоріти. Тож треба обов'язково дивитися, чи взагалі ваша машина підтримує в мануалі такий варіант заряджання, як заряджання на тросі. Я взагалі особисто такий варіант не раджу, але ми всі живемо в важкі часи, і тож може таке статися, що ви приїхали на зарядку, в цей час прилетів якийсь странний мопед, і все, ваша зарядка тепер не працює. То якщо до фури крюком підключитися на трос, то можна, в принципі, приїхати досить велику відстань і ще зарядити собі батарею досить непогано, може навіть всю батарею зарядити. А я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, обов'язково поставте лайк. Підпишіться на канал. І я нагадую, що я на цьому каналі веду різні рубрики про електромобілі. Це одна з рубрик, називається «Корисні поради». На цю тему я вже зняв відео, як вибрати електромобіль, як зарядити його на зарядних станціях, які бувають зарядки, як готуватися до подорожі за кордон і таке подібне. Тож, обов'язково підпишіться і дивіться ці відео. Також на каналі є відео для спілкування з власниками електромобілів, де вони розказують про свої машини, про те, які там є переваги, які недоліки, чесні відгуки. І максимально взагалі на цьому каналі я стараюся вести весь матеріал таким чином, щоб він був корисним, цікавим і корисним. Тож, я сподіваюся, ви вже підписалися. Якщо ні, підпишіться, поставте колокольчик, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі в нових відео. Пока!